хотіли, щоб наші громадяни не хворіли, а щоб вони були здоровими. Разом із GIZ, щоб допомогти українцям розуміти, як не хворіти і більш здорово жити. Хотя бы минимально, хотя бы 3-5 минут, хотя бы что-то делать. Хотя бы если сидя за офисным столом, стулом, сделаешь 5 раз туда, 5 раз сюда, то все уже будет хорошо. С утра минимально потянуться, потянуть одно коленко, другое к себе, и все, ты уже будешь намного-много здоровее. Главное делать минимум и получать от этого максимум. Сьогоднішня зарядка – це важливий меседж до всіх людей, що не так багато треба для того, щоб зберігати гарний стан здоров'я, гарний настрій і боєздатність у кожному дні непростого нашого часу.